Шановні колеги, я маю величезне задоволення виступати перед вами в Одесі. І хочу почати з того факту, що не дивлячись на всі успіхи, які йдуть в лікуванні, в хірургічному лікуванні епілепсії, в 2017 році появилася робота, яка показала, що в Європі все рівно час між тим, як діагностована епілепсія, проведена була хірургія, в дорослих середньому становить 20 років. Це дуже великий показник. І часто буває, що нам не вдається знайти причину епілепсії за допомогою МРТ, нейровізуалізації. Але багато хто із вас, я думаю, зустрічав випадки, коли є більше, ніж одна патологія головного мозку, яка може пояснити епінапади. І виникає думка, що саме із двох чи трьох вогнищ є причиною епілепсії. Особливо це важливо в структурі прехірургічного обстеження. І сьогодні я трошки хочу розповісти про наш досвід у випадках дуальної патології, поговорити трошки про фармакорезистентність і, власне, запропонувати вам деякі готові рішення в діагностиці і лікуванні. І сподіваюся, вони стануть вам корисними, зможуть покращити вашу ефективність і зменшити час, який ви витрачаєте на пацієнтів. Покращити ефект лікування, і пацієнтам буде краще, коль і доктор сит, доктор сит, то і больной себе лучше чувствує, і наоборот. Інколи питається, а нащо нам визначати, чи є пацієнт кандидатом на хірургію? Багато каже, ну, даємо ми йому лікування, так даємо, яка різниця, одне вогнище в голові, чи два вогнища. Але повірте, фармакорезистентні пацієнти, тому і фармакорезистентні, що не піддаються лікуванню, і вони будуть у вас приходити раз за разом і, ну, грубо надоїдати. І саме пошук потенційного вогнища часто дозволить зробити пацієнта вільного від нападів. Мене, власне, звати Тарас Студеняк, я з Ужгорода, з клініки, яка займається переважно хірургічним лікуванням епілепсії. І за наступні 15 хвилин я покажу вам наш досвід. Єдине, попрошу не знімати відео нападів пацієнтів. Знову повертаємось, актуальність надзвичайна. Грубо, як це в 2000 році була стаття, що середня тривалість 15 років до хірургії, у 2017 року 20 років, навіть більше даних зібрали, що є біда. І часто психогенні напади так само не виявляються вчасно. Серед фармакорезистентних пацієнтів на МРТ, 1,5-тесловому, 15-20% мають більше, ніж одну можливу потенційну причину епінападів. І хочу почати з клінічного випадку. Це молодий хлопець, у якого стартували напади з ознаками скроневих, якому було виявлено, зроблено КТ головного мозку, знайшли кісту скроні, зробили ЕЕГ, активність над правою лобно-скроневою ділянкою. І враховуючи те, що в нього був початок запігастральної аури, кіста скроні, активність над правою скронею, виставили діагноз скроневої епілепсії, і ми почали підбір лікування. Пацієнт не розглядався як кандидат на хірургію, так як, в принципі, при кістах полюса скроні ефективність є не дуже хорошою. І тільки коли ми мали неефективні 5 препаратів, ми вирішили таки попробувати зробити щось з цією кістою. І моєму здивуванню не було меж, коли на МРТ виявилася дуальна патологія. Крім кісти, всередині кісти була пухлина. Ну і після цього я для себе вирішив, що жоден пацієнт не буде в мене, який має тільки КТ, що МРТ виконати обов'язково, тому що при пухлинах ефективність хірургії набагато краще. Пацієнт був прооперований, бачите, на КТ її було видно, якби ми придралися в свій час. Пацієнт вільний від нападів. Тобто втратилося пару років із-за того, що була дуальна патологія і розцінили, що кіста є причиною нападів. Після того, як ми ввели в практику МРТ по епі-протоколу в наших клініках, у нас значно зросла кількість пацієнтів із скроневою патологією, яких можна прооперувати. Але паралельно з цим і виросла кількість пацієнтів, у яких було більше, ніж одне вогнище. І стало виникати питання, що саме із двох чи трьох вогнищ є причиною епінападів. Деякі випадки надзвичайно просили. Може трошки стишити звук, щоб
Наприклад, це пацієнт, тут дуже просто, в нього пухлина прецентральної звивини, киста полюса скурні. Це простий випадок, у нього моторні джексони. Зрозуміло, що тільки прецентральна звивина дасть на моторні джексони, і киста навіть не розглядалася як можлива причина епілепсії. Тут просто. Але часто ситуація буває складніша, і я хотів звернути увагу на таке поняття, яке часто використовують МРТ-спеціалісти, неспецифічне вогнище ураження ЦНС. Так, коли знаходять якісь невеличкі плямочки, пару міліметрів, Т2 і флері, які розсіяні по мозкові. І, наприклад, це пацієнтка, жінка, в якої були скроневі напади. Їй зробили високотеслове МРТ і описали, що в неї є неспецифічні вогнища в лобній частці. Правда, лікар написав, що йому не подобається область гіпокампа і рекомендував зробити повторне МРТ з акцентом на гіпокамп. Як не парадоксально, його ніхто, видимо, не прочитав, що він написав, бо було виконано ще 5 МРТ за наступні роки, і всі пройшли попри гіпокамп. І всі розцінювали як неспецифічне вогнище в лобі причиною епілепсії. І до нас пацієнтка звернулася, чи можна видалити вогнище з лобної частки. Тоді, ми, прочитавши перше заключення, зробили акцент на гіпокампі і знайшли, що там є зміни. Що цікаво, флеєрі, бачите, майже не відрізняється. У пацієнтки були скроневі напади, хірургічне втручання, вона прооперована, і наскільки я знаю, я її не бачив вже десь рік, але вона була без нападів. Це просто випадки, та ж сама ситуація. Неспецифічні вогнища і гіпокампальний склероз. Пацієнтки – класична клініка скроневої епілепсії. Правда, ми ще не зафіксували в неї напади, але думаю, що буде вона. То ж саме, пацієнту лікували неспецифічні вогнища, а виявилася каверному, на яку ніхто не звернув увагу. Одне із базових повідомлень, яке я хочу сьогодні сказати, це що неспецифічні вогнища можуть бути причиною епілепсії, але часто вони можуть бути її наслідком або взагалі незалежним. І дуже багато пацієнтів, особливо старшого віку, просто їх мають на МРТ. Це не факт, що вони є причиною. Був дуже цікавий випадок протилежний. Це молода дівчина, яка перенесла менінгіт у 8-8 років. Потім з'явилися в неї якісь напади дивні, де і мама казала, що напади дивні, поліморфні. Вона говорила, що я ці напади відчуваю. Але в неї не було ніяких ознак переконливих для мене в свій час. В неї не було прикусу язика, ніколи не було генералізованих нападів. І вона була, мала виражену істероїдну акцентуацію. І, власне, її назначав ліки, але розцінював її як пацієнтку з психогенними нападами. І тільки, власне, коли в неї трапився в червні 18-го року генералізований напад з ціанозом, ну ціаноз ніяк уже не просимулюєш, я впевнився, що це епілепсія. А доти у нас було просте низькотеслове МРТ, знайшли гліоз після перенесеної нейроінфекції, розцінювалося, що це як просто пацієнтка, яка перенесла менінгіт. І погляньте, виявилося, що це вона зробила сама МРТ, що в неї крім гліоза виявилися зміни в гіпокампі, і ми зробили по протоколу, і чітко є зменшення в розмірах гіпокампа і підвищення в сигналу в Т2 і флеєр. Тобто є гіпокампальний склероз і є рубець від енцефаліту. Була надія на відеогемоніторинг. Ми моніторили її в сумі 9 днів і не застали так і нападу. І появилася дуальна активність. Тобто чорним це там вийшло це ліва півкуля і права півкуля. Тобто активність була і зліва, і справа, причому розрізнена в часі і в просторі. Це на дабл банані. Але в пацієнтки відбувся напад у мене на очах, якраз колись я лишив телефон в іншому кабінеті, що не встиг зняти. Це був безсумнівний скроневий напад. І так як ми вирішили, що вона фармакорезистентна, а тімі ми не прооперуємо, то ми зробили гіпокампектомію, скроневу передню лобектомію. І у пацієнтки, власне, поки що був тільки один напад після операції. Часто є знаходження посттравматичних вогнищ. Наприклад, теж молодий чоловік, в якого класичні були скроневі напади по опису, на МРТ виявлений, скоріш за все, гіпокампальний склероз, да, не така безсумнівна картинка, як в іншому боці, але наш МРТ-спеціаліст сказав, що йому і лівий гіпокамп не подобається, і не подобно, і то, що є посттравматичні гліотичні вогнища в полюсах обидвох скроні, навіть, можливо, базальний лоб. Хоча ми розцінювали посттравматичні вогнища, скоріш за все, що він десь в епінападі мав травму і упав. І окрема річ, пацієнт може мати ідіопатичну епілепсію, у нас був випадок, травмуватися і мати вже посттравматичні зміни полюса скроні. Але де вони, скоріш, вони не завжди можуть бути причиною епілепсії. Знову ж, моніторили пацієнта довго, невдало, але
Активність на ЕЕГ була безсумнівна, завжди тільки з правого боку і уповільнення справа, синім, просто це права півкуля. І пацієнт надіслав епінапад, його батько зафільмував, і ми бачимо в нападі витирання іпсілатеральною рукою, автоматизми справа і явно дистонічна напруга в лівій руці, і він говорить, тобто в нас є іктальна мова. Тобто типово для домінуючої півкулі. Пацієнт прооперований, опять же, недавно, буквально 3-4 місяця, і він вільний від нападів, поки що, знову вже, мало говорити, щоб... І зараз ряд випадків абсолютно протилежних. Пацієнтка, епінапади, судоми в правій руці, напади єдине, що довгі, генералізованих не було. На МРТ виявлена каверома в глибині лівої скроневої частки. Отут мені треба трошки звук підняти, якщо можна буде, бо це треба чути. І... Вона неефективна, відео ЕЕГ монітор. Збоку сидить чоловік, пацієнтка. От тягнеться 2 хвилини відео. Ну, зараз буде напад сильніший, ніж був. Тому що ви не поспали. О, вона розтає. Він зараз буде сильніший, ніж був. Який був у вас вечором? Ми індикуємо напад. По розмові з пацієнткою виникли просто, що напади психогені. І, власне, шляхом просто індукції, що ЕЕГ показує, що вам буде погано, ми спровокували напад. Ми посадили рядом чоловіка, щоб він сказав, чи це ті напади, які її турбують. Все, зараз починає відбуватися істероїдна дуга, судоми в правій руці. Починає вивертатися. Тебе починає вилікати по спині, не да? Як тик током, як напружена спина. Тобто пацієнтки були, не дивиш, в неї є каверному скруні, яка зараз інший випадок молодого хлопця, в якого діагностували фокальну кортикальну дисплазію скруні. Його лікували, він фармакорезистентний, зараз на депакіні. Але що цікаво, в нього були якісь дивні напади, зберігалися. Ось його фокальна кортикальна дисплазія, полюса скроні. Але от погляньте напади. Знову ж ми проводимо індукцію нападу. Рядом мама пацієнта. І у пацієнта психогенний напад. Тобто, на нашу думку, у пацієнта на фоні прийому депакіна нападів немає. Але він через свободу від нападів... Бачите, дуга вже пішла. Він через свободу від нападів втратив певні моменти вигоду від епілепсії. І скоро за рахунок цього дав напади психогені, щоб залишатися хворим. Тому що нам ще з дому валеріанка в ніс і все. Моментальний напад затих. Тобто англійський психоневролог Баксендало описала в клініках, де було багато пацієнтів з гіпокампальним склерозом, що після того, як частину їх прооперували і сказали, все, ви не хворі, ідіть працюйте, у багатьох почалися психогенні напади, щоб лишитися в групі хворих. І ще один цікавіший випадок. Дівчинка з нападами. По опису була підозрена гіпокампальний склероз. Напади йшли серіями раз в декілька тижнів, протягом 1-2 днів. Чекати було легко. Мама позвонила, почалася серія, везіть до нас, ми під'єдналися. Вона фармакорезистентна. Змущало що? Що в неї психогенні чинники запускають напади. Є гіпокампальний склероз, да? Не дуже виражений, але є. ЕЕГ пацієнтки міжприступне, да, чітко спайк, повільна хвильова над правою півкулею. І погляньте напад. І я був здивований, напади теж виявилися з одного боку психогенні, посмикування. Погляньте зараз, що буде з правою ногою. Це, ну, що це за епінапад? І тут посередині психогенного нападу, опять же, рука, посмикування, і погляньте, зараз відбуває, це ж психогенне. І тут все, пішов епілептичний. Автоматизми. А, я вибачаю, я на тому відео показую стрілкою. Вживання, автоматизми. Неадекватно. Да, тобто вона пішла в талоскроневий напад в комбінації. І оце в момент, коли вона оці от її, вибачте, за що демонструю, копинці були. Це одне. І зовсім інше, коли пішов напад. Чітка ритмічна активність в правій скроні. Тобто пацієнтки була комбінація і епілептичних нападів, і скроневих. Але
Ми побоялися її оперувати, не було комплаєнса з батьками. Батьки не вважали, що в неї є психогенні напади, що це виключно епілепсія, а на мою думку, ми не могли би позбавити її від усього. І під закінчення хочу сказати, не дивлячись того, що у нас появилося багато пацієнтів з кореневою епілепсією, більшість ми не оперуємо по простій причині, що немає доведеного факту фармакорезистентності. На жаль, в більшості випадків не можна підтвердити ту річ, що пацієнт неефективний до двох препаратів в адекватній дозі. І тому я вас закликаю пробирати препарати і доводити один препарат до максимуму і доводити до максимуму другий. Саме просто, наприклад, це зробити з вальпроєвою кислотою, з депокіном. Наприклад, це відбувається класична схема, коли піднімається препарат. Ми титруємо до 500 мг два рази на добу. Стандартна терапевтична доза. Якщо пацієнт на фоні регулярного прийому в дозі 1000 мг, пройшло 2-3 тижні, він приймається регулярно, не дай Боже, стався напад, треба піднімати дозу 1500 на добу. Якщо 1500 на добу неефективно, 2000 на добу. І тільки на 2000 на добу, якщо воно неефективно, варто міняти препарат. Тому що без максимальної дози ми не можемо стверджувати, що пацієнт є фармакорезистентним. І так само ми вводимо, наприклад, це новий препарат. От, наприклад, ми маємо депокін на максимуму, додаємо нормех, лавітіацетам. Це саме швидкий спосіб довести фармакорезистентність. Довели новий препарат до терапевтичної дози, і тоді почали забирати старий препарат. І то, що я хотів сьогодні передати, що відеофіксація є запорукою успіху, тому що в одних випадках це дозволило пацієнта підтвердити і підвести до операції, а в інших пацієнтів от три випадки психогенних нападах у тій ситуації, коли би треба було оперувати. Хоча, можливо, би в когось із психогенними пройшли би напади після хірургії, але я сумніваюся. І завжди треба пам'ятати, що є можливість психогенних нападів, що неспецифічні вогнища не завжди є причиною епілепсії. Якщо у вас є тільки неспецифічне вогнище на МРТ, це ще не стоп, можливо, є ще щось. І фармакорезистентність підтвердити дуже просто. І на сьогодні скороня, про що сьогодні говорили шановні викладачі, доповідачі, це та річ, коли ми реально можемо допомогти пацієнтам. Ви зверніть, ефективність при скороні 80% більше, каверноми, гіпокампальний склероз, пухлини, фокальні кортикальні дисплазії, скороні, це та річ, де сьогодні реально з ймовірністю 80% і більше надати допомогу цим пацієнтам. Ми займаємося регулярно лікуванням таких хворих і готові їм допомагати. В цілому, наш ворог – час. Ми намагаємося з хворого мозку зробити здоровий, а час робить все навпаки. І сподіваюся, що з вами нам вдасться допомогти пацієнтів і попередити трансформацію наших хворих в невірному напрямку. Це ж типова фраза епілептоїда. Дякую вам за увагу, отримав величезне задоволення мати можливість вам це розповісти. Дякую.